На провулку Вчительському у Слов'янську завершили капітально ремонтувати дорогу. Десятки років відрізок на вулиці Вчительська до Торської був практично непрохідний. Ремонт дороги відбувався за рахунок місцевого бюджету. Більше подробиць розкажемо за мить. У Слов'янську завершили капітальний ремонт дороги на провулку Вчительський. Ремонтувати дорогу почали восени. Її протяжність – 335 метрів. Ось тут, на цьому місці, останні десятки років дороги майже не було. Тепер долати відрізок від вулиці Вчительська до Торської стало набагато легше. Капітальні зміни відчули як пішоходи, так і водії транспортних засобів. Багатостраждальний провулок нарешті став проїздним. Раніше дороги практично не було, а після зливу вона перетворювалася на суцільну калюжу. Плохо виглядало. Тут взагалі дороги не було. Раніше тут була одна сплошна лужа. Я пам'ятаю, я 22 роки ходила по цій дорогі. Слухаю, знаєте, скільки каблучків було поцарапано? А машини пыталися ездить, вечно пыль была, вечно грязь, эти колдобины, все. Поэтому очень рады, очень все. Я прям иду, чужие люди вот навстречу. Боже, дорогу сделали. Какая красота, очень рады. Одни ямы, море, воды, море. Это было, ну, стыдновато перед таким институтом. Вот, и такая была дорога, страшная была. Сейчас хорошо. Особливо важлива дорога є і для Донбаського державного педагогічного університету, адже провулок прямує до корпусу, де навчаються студенти педагогічного факультету та факультету фізичного виховання. Знаєте, з самого моменту, коли ми прийшли сюди на перший курс, ми якось не акцентували увагу на цій калюжі, аж поки вже ось 4 роки ми дивимося на неї. Це в нас такий, як знаєте, озерце місне, ми з нього завжди жартуємо, але це було жарти жартами, але це було дуже некомфортно, особливо коли ми переходили від одного корпусу до другого на фізкультуру, ми її обходили, це була грязь. Треба через тисячу доріг як-то находити якийсь, так сказати, шлях. А зараз, звісно, дивлячись на цю дорогу, у голові з'являється, так сказати, тік-ток-тренд. Це що, Таймс-сквер, чи що? Щось у такому дусі. Адміністрація університету каже, що бездоріжжя провулку має давню історію. За цей період закінчив навчання не один випуск студентів. І проблема не один десяток років. За цей період два покоління студентів вже випустилися. За цей період змінила назву з провулку Калініна на провулок Вчительський. За цей період було там багато різних звернень, листів до різних керівників нашого міста, але нічого не відбувалося. Навіть в студентський епос ця дорога увійшла, там колись проводилися студентські заходи такі юмористичні, тут порівнювали цей корпус з Венецією. Нарешті це відбулося, і хочу особисто від себе, від адміністрації університету і від ректора Мельченка Світлани подякувати керівника військово-громадської адміністрації Вадима Ляха за те, що в такий непростий фінансовому розумінні рік все ж таки вдалося вирішити це питання. Уявіть, який зовнішній вигляд має і сам корпус, і інфраструктура, яка належить до цього корпусу, тому що всі ми пам'ятаємо, що тут навіть проїхати було важко, не кажучи про те, як реагували студенти, першокурсники та їх батьки, коли вони хотіли в нас вчитися, тому що умови в корпусі в нас дуже добрі, а от навіть провести якусь конференцію було соромно. Загалом у корпусі на провулку Калініна навчається понад 500 студентів ДДПУ. Заступник декану каже, що часто факультет також бере участь у всеукраїнських проєктах та приймає студентів з різних міст України. Навчається в корпусі понад 500 студентів. Серед них є внутрішньопереміщені особи, є молоді люди, які мають особливі потреби. Наш факультет, наприклад, бере участь у таких програмах, як студентська академічна мобільність. Ми приймаємо студентів з інших міст. Так, наприклад, в тому році у нас була делегація студентів з Переяславу. І було трошки незручно нам, що у нас ось так немає такого естетичного оформлення нашого провулку. Капітальний ремонт дороги відбувся за рахунок місцевого бюджету. У подальшому тут планується облаштувати і тротуари.